Терени творення нової України, держава України та її територія. Прагнення до свободи та незалежності є визначальною рисою українського народу. Саме це допомагало йому зберігати власну мову, культуру та традиції за часів бездержавності. Шлях до незалежності був тернистим і часто трагічним. Протягом усієї історії українці неодноразово намагалися здобути незалежність. Про ці події ви дізнаєтеся на наступних уроках. Акт проголошення Незалежності України 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради у РСР було ухвалено акт проголошення незалежності України. Наша країна стала незалежною державою з неподільною та недоторканою територією, на якій чинними є тільки власні Конституція, закони та постанови уряду. 1 грудня 1991 року український народ підтвердив акт проголошення незалежності під час всеукраїнського референдуму. За нього висловилися понад 90% громадян, котрі взяли участь у голосуванні. 28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила основний закон держави. Конституцію, яка визначає загальні засади територіального устрою України, відповідно до Конституції до складу нашої держави входять Автономна Республіка Крим, 24 області та два міста зі спеціальним статусом Київ, столиця України і Севастополь. Такий адміністративно територіальний поділ покликаний забезпечувати державне управління певною територією України. Україна має вигідне географічне розташування. Через її територію проходять важливі міжнародні транспортні шляхи, які сполучають країни Європи та Азії. Зауважимо, що географічний центр Європи розміщений на території України неподалік міста Рахова в Закарпатській області. Запам'ятайте! Територія України, суходіл, води, надра і повітряний простір, що знаходяться в межах державного кордону України. Кордони України та її сусіди. Україна має спільні сухопутні державні кордони з Білоруссю, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою та Росією. Також вона має морський кордон із Румунією та Росією. Принцип непорушності недоторканості державних кордонів на територіальній цілісності держав становить одну з найважливіших основ міжнародної безпеки. Революція гідності, яка втілила бажання українців відстояти своє європейське майбутнє, привела до повалення проросійського президента Віктора Януковича. Втім, скориставшись політичною кризою, керівництво Російської Федерації, порушуючи всі міжнародні норми, розпочало агресію проти нашої держави. Анексія Криму та військова окупація Російською Федерацією частини Луганської та Донецької областей є серйозним викликом для всієї світової спільноти і міжнародним злочином проти миру і безпеки людства. Тому міжнародні організації та більшість країн світу засуджують факт збройної агресії проти України. Завдяки мужності українських воїнів та розбудові збройних сил вдалося зупинити подальше просування російських військ і проросійських незаконних збройних формувань у глиб країни. Запам'ятайте, державний кордон України лінія і вертикальна поверхня, що проходить по цій лінії, які визначають межі державної території: суходолу, вод, надр, повітряного простору. Тобто, державний кордон визначає просторові межі дії державного суверенітету України. Згідно зі статтею 2 Конституції України, територія України в межах існуючих кордонів є цілісною і недоторканою. Анексія насильницьке приєднання державою всієї або частини території іншої держави в односторонньому порядку. За міжнародним правом анексія один з видів агресії і спричиняє міжнародну правову відповідальність. І як працювати з контурною картою? Контурна карта це особливий вид карт, на яких нанесені тільки контури країн та територій, основні географічні об'єкти, річки, моря, гори, місця розташування міст. Вони призначені для виконання навчальних завдань шляхом нанесення потрібних умовних позначок та назв об'єктів на основу карти в процесі вивчення історичних подій. У легенді карти мають бути відображені всі нанесені умовні позначення та вказано, що кожне з них означає. Робота з контурними картами дає результат лише в тому разі, якщо дотримуватися певних правил. Оформлення контурної карти вимагає також уважності, охайності і точності. Для роботи на контурній карті використовуйте прості і кольорові олівці. Не можна робити позначки фарбами, фломастерами та маркерами. Підписи назв територій, країн, населених пунктів варто робити друкованими літерами.